конкурс малюнків на асфальті, співи і танці від самодіяльних колективів. Так зустріла Білбасівка 342-го річницю від дня заснування. Цього року день народження селища відзначили по-особливому. Ну, в этом году, конечно, более организованный. Очень много народу собралось. Все желают попраздновать, отметить этот день поселка. До послуг громади цього дня були не лише різномасні напої та традиційний запашний шашлик. Від козацтва до Білбасівки приїхала справжня польова кухня з кашею. Да, там сало, м'ясо, смалець, як положено, поливає. Цього дня до річниці селища додалася ще одна пам'ятна дата. 69 років тому радянські війська визволили його від фашистських окупантів. В Білбасівці є люди, які пам'ятають ті часи. Во время війни мені було 5 років. Німець вигнав нас у сарай жити. Троє дітей і маму. А я за те, що халви в їх украла, за ноги викинув з хати. Я пережила цей срив, єлі виходила мене мамка. Подвиг людей, які відбудували Білбасівку після воєнної розрухи, важко переоцінити. Тепер перед чиновниками стоїть завдання розвивати селищну інфраструктуру для комфортного життя прийдешніх поколінь. Ті інвестиції, які ми отримали вже в Слов'янський район, це тільки мала толіка того, що ми отримаємо. Тоді можна буде говорити і про продовження газифікації всього району, і про те, що не тільки 30% шкіл будуть з новими кришами і окнами, а й всі школи. Та в Білбасівці вистачає і менш масштабних, проте від того не менш гострих проблем. Зокрема, батьків непокоїть дорога, якою діти йдуть до школи. Ребенок пошел в первый класс, здесь бывает утром интенсивное движение. Вот нарисовать зебру, хотя бы пешеходный переход. На переконання представників громадської ініціативи «Наш регіон», наразі потребам дітей слід приділяти першочергову увагу. І при цьому пам'ятати про бойовий та трудовий подвиг ветеранів. Ви для нас сохранили Донбас, ви дали нам незалежність. Сьогодні ми повинні заботитися о вас. Ми будемо уделяти внимание подрастающему поколению. Тому що це наше майбутнє. Підсумку урочистостей районна адміністрація нагородила декількох білбасівців за зразкове утримання прибудинкових територій.